Тема домашнього насильства, на жаль, досі актуальна. Найбільше потерпають жінки та діти, які часто не знають, де шукати підтримки і допомоги. Знайти їх можна в Сумах, де саме відкрився безпечний простір для жінок та дівчат. Яку підтримку там можна отримати – дивимось далі. Безпечний простір для жінок і дівчат діє вже близько 2 місяців. Тут жертви домашнього насильства можуть анонімно отримати консультації у зручному для кожного форматі. Ми вже розпочали свою роботу, у нас є психологічні і юридичні консультації, вони абсолютно безкоштовні, тобто є можливість консультуватися онлайн і очно, в залежності від того, кому як зручно, комфортно, є контактний номер телефону, пошта, тобто всі можливі шляхи користування і отримання послуг для клієнта, тому що і так вони опинилися в досить складних життєвих обставинах, тому от ми робимо все можливе для того, щоб було максимально комфортно. У центрі фахівці створюють всі умови, щоб жінки у стані стресу могли розкритися і розповісти про свої проблеми. Найчастішими зверненнями, предметом звернення є те, що вони страждають від маніпулювання грошима з боку чоловіка. Також дуже багато звернень стосовно дітей, де чоловіки, які є батьками спільних дітей, маніпулюють дітьми. Дуже багато спорів, пов'язаних з вихованням, спільним вихованням дітей. Фізичне насилля, яке проявляється в систематичних побиттях, приниженнях, психологічне, те, що пов'язано з образами, сварками, погрозами. Експерти наголошують, що домашнє насильство – це не лише побої, це будь-які умисні дії фізичного, психологічного, сексуального або економічного спрямування, що порушують конституційні права та наносять шкоду людині. І найперше, куди потрібно звернутися за допомогою – це поліція. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».